це у нас йде процес. Ми приготували м'ясо за рецептом якогось такого польського Томашика. Дивіться, це було воно в папері. Оце має бути отакий от смачненький ніж. Прошу, пане. Оце має бути таке смачненьке м'ясце. Чи як це воно? Бочек. А Люся, боже, Люся, то все. Дивіться, який файний шматочок. Це брали грудинку, да, звичайно, грудинку, чи черевинку. І оце робили за Люсечка, дайте. Дай, яке воно гарне. Диви, диви, диви. Люська. Вона чує, вона чує. Диви, яке, да, смачненьке. Та, є шматочок. Мужчина, мужчина, поділіться з дитиною. Дивись, дивись, як вона просить, диви, як вона просить. Люся, да. Люся, диви, папа, що дає. Да. Да, да, да. Да. О, що, щось таке екзотичне? Ні, не хочеш? Головне було сам процес. Попросіть, да, Люсь? Слухай.